Як ви себе почуваєте? Добре, ну вітаємо. Ви стали донором. Приходьте до нас ще через 2 місяці. Будете допомагати людям. 4 липня у Дніпрі вперше в 2023 році організували виїзну донацію у рамках проєкту «Розквітай», який запустила всеукраїнська організація «Донор.ua» для популяризації донорства. Вероніка Нікульченко каже, побачила анонс події на афіші, тому й вирішила стати доноркою. Жінка сподівається, що її кров врятує чиєсь життя. Я бачила, що це збирається для дітей онкогематологічного відділу, так як в мене в сім'ї були такі моменти з хворобами онко, і чомусь мені це резонувало, і я вирішила, що я вперше хочу це зробити. Але мені сказали, що в мене не донорські вени, але якщо сильно хочеться, то можна робити. Це не страшно, закликаю всіх це робити. Давно хотіла стати доноркою і Марина. Каже, раніше для здачі крові мала замалу вагу, та й часу не вистачало їхати в банк крові. За 2 місяці жінка знову планує сюди приїхати та заохотити своїх знайомих. Маю знайомих, друзів, які і воюють. Ну і раніше було таке, що потрібно було друзям здавати кров. І не боляче, не страшно, нічого не відчуваю насправді. Укол теж був неболючий. Все швидко, з жартами, приємно, зручно. Мені дуже сподобалося, все нормально. Виїзну донацію крові організували в одному із коворкінгових центрів Дніпра. Ми хочемо популяризувати донорство, робити його актуальним. Нічого страшного в цьому немає. Це все безпечно, є представники з банку крові, де у них є все одноразове, все стерилізоване. Кімната була попередньо стерилізована, оброблено, там працював клінінг. Здати кров, за словами координаторки Південно-Східного регіону, в проєкті «Донор.ua» Тетяни Канчури прийшло до 60 людей. Мета «Донор.ua» – вивести донорство крові за межі лікарняних стін, зробити це красиво, зробити це популярно, щоб якомога більше людей до цього долучалося, тому що багато людей не йдуть здавати кров в лікарню, тому що банально бояться. Коли ми проводимо виїзні акції, люди охоче погоджуються, приходять, їм подобається атмосфера. Зібрана кров призначена для дітей онкогематологічного відділення в Дніпрі, каже Тетяна Канчура. Проводити виїзні донації в коворкінговому центрі планують раз на місяць. За анонсом можна слідкувати на офіційних сторінках «Донор.ua». Вікторія Пінчук, Олександр Шалдибін, Суспільне, новини Дніпро.